І це у нас по времени 14:41. Тобто почти, друзі, 3 часа дня. 3 часа дня, і ми тільки приїхали на риболовлю. Всім привіт, Руслан, канал Крута Рибалка. Всім здоров. Так що, друга половина дня наша. Сьогодні в темі дня Дніпро, тому що Дніпро найкраща річка в світі. Гляньте, яка тиша сьогодні. Просто огонь. Тихо-тихо. Ще, кстати, течії нема. Течії нема. Гляньте, скільки верховодки підійшло. Не знаю, видно чи не видно на камеру. Просто. Ну. Буде зараз діло чи ні? Ого! Ой, там взагалі просто. Кипить он. Ну, на камеру не прийде. Коротше, що? Значить, що по планам, як завжди, що по планам. Бабуся ні снасті сьогодні закинув. Три штучки на свіженьку макушку. Гляньте, просто така топова сьогодні макушка. Запах неймовірний. А, свіжачок. Нарешті я взяв свіжачка, друзі. Коротше, закинув три штучки на бабусі снасті і фідерок. Я дуже рідко ловлю на фідер. Коротше, сьогодні вирішив його провітрити. Що сьогодні фідерок? Все закинув по фідерку, у нас буде опарик буде. Гляньте, який там живучий. Так, і красний червячок. Красний червячок. Там такий у нас є він. Небагато, але є. Є тоненький, є не дуже. Ну, коротше, будемо пробувати. Що по каші, друзі? Сьогодні замішав таку світлу кашу. Каша у нас сьогодні від Карпро. Мед, перець чи щось так. А, медова з перцем. Медова з перцем. Коротше, така медова з перцем. І, кстати, додав я меласи. Короб трішечки. Ну, так думаю. Ізюмінку зробимо. Так що, друзі, отака от обстановка. Подивимося, що воно покаже. Попробуємо піймати щось на фідерок. На 4 класична снасть фідерна. О, покльовочка, гляньте, на макуху. Гляньте, нічого себе. Ого. Ну, давай. Ні, не зажужи. Оп, щось є. Ху, оце да. Є. Фіга собі. На фідер не хоче, а на макушку взяло. Ну, похоже, більше все, що на карася. Или якась біла. Офігеть, я вже думав, що з катушка поїде. Оце да. Ну, пройшло десь. Це ж на макушку я розкидав. Ну, поки туди-сюди, десь в районі півчаса. Десь так. Та, щось є, друзі. Ну, ще так упирається. Може, лящик якийсь кривенький. Ого. Ну, це мені подобається. Макуха почала працювати, бачите. Що там? О, Карасєвич гарний. Гарний Карасєвич. Фіга собі. Гарний Карасєвич. Чув? Гляньте. Оце начало, так начало. Ну, це гарний, кстати, призначок. Якщо на макуху карасі підійшли, значить, може буде і коропець. Гляньте, ого, заїв, ніфіга собі. На крючках, кстати, нічого нема на підмакуху. Просто голі крючки. Спеціально нічого не ставив, щоб мікрориба у нас не клювала. Ну, як бачите, що інколи клює і мікрориба. Так, де ти там? Віддай очка. Очки я, кстати, вам показував. Там предыдущий ролик я робив монтаж кушатників. Показував. І такий гарний карасішка залетів. Кстати, на фідерок поставив сигналізатор. Щоб не дивитися на кінчик. Це гарний. Давайте заважимо. Скільки це, блін. Так, сходу тільки чірк. Тихо. І є. Грам 350 точно є. Тихо. Почекай, друже. Так, 350. Видно вам? 465. Такий красень. Чірк. І йде до турбинки. Це причому так сходу. Сходу. Десь садок. Десь дуже повинен бути садочок. Ой. Так, ну ладно. Так, полеж поки на маті. Дуже сильно його не вимазай. Чук. Блін, на садок, кстати, вірьовочку так і не придумав. Треба зараз щось буде придумати. Так, ну нормально. Перший є. Зараз я його десь примоздирю. Так що, друзі, як бачите, така обстановочка, тиха. І на фідерок. Тільки що була покльовочка.
Коротше, вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостить гаки, та будемо сьогодні дубасить. Я думаю, щось там надубасимо. Опа, друзі, фідерок. Ого, фіга собі. Це якийсь слон, просто, я думаю, що він його украде. Чи не встиг, він закинуть спінінг. Офігеть. Бачите, риба підійшла. Сьогодні поставив шнур, звісно, звук цей, блін. Ну, блін, на шнур зато тянеш кайф. Так, медова з перцем працює. О-о-о. Гарненький, гляньте. Чікс. Чірікс. Медова з перцем пішла. Цик-цик. Ого, заїв. Його сім'я. Ну що, такі голодні чи що? Що це вони так заїдають? О. Це, звісно, добре. Ну просто, блін. Тряпочка сьогодні у нас є. Так, що у нас тут? Тут 4 опарика я був поставив, друзі. Що вони тут? Я думаю, одного треба поміняти. А чоловік такий поставив, як на пружинки. Такий немаленький. Так, ну що, медова з перцем працює. Так, погнали. Течі, нема кормушечка 50 грам. Я думаю, більше і не треба. Ох, трішечки не докинув. У мене там кліпса стоїть. Ладно, хай буде. Так. Друзі, це просто щось же було. Я думаю, спінінг украде. Така подача, блін. Ну тупо розривають всі цей фідер. Жесть, я не встиг схватити. Що там? Ого. Ні, ну так, звісно. Вони такі сьогодні карасі, друзі. Тихо. Тихо. Так, повідець у мене 0,2. Чук. Другий такий, прям заглот. Це на ту штучку буде мені. А в мене її нема. А ну дай. Стає червячка ще посадив. Красного перекинув був. О, гляньте, такий бутербродик получився. Тільки закинув, одійшов спінінг просто отак. Блін, тупо не встигаю, це кльов. Фіга собі. О, є. Фідерок, бачите, працює. Я ще кажу, що ще це самий раз займатися макухою. Треба вже впиратися в макушку. Я думаю, буде діло. Така покльовочка була розривна. Гляньте. Гне. Ого. Не поняв. Гляньте, пішов направо. Ніфіга собі. Це що там за динозавр? Давай ще мені макуху достань. Бачите, які карасі підійшли. Ооо. Йо-моё, там, наверное, килуха, друзі. У це я, конечно, заїхав вдачно. Фіга собі, у це карасі. Один за одним. Гляньте, ні, ну килухи нема, ну, це просто щось. Ого. Так, зараз цього теж на вісюліки. Цього на весюльки. Фігеть.
Бачите, що твориться. Блін, реально не фідер, просто розрив. Прикол того, що нема течії, взагалі нема течії. Так, 0. Ну тут грам 650 десь. Я думаю, так десь. Приблизно. Ага, у страха глаза великі. 510. Ну, пів кіло, навіть в плюс. Це сюди вонь. Так. Блін, що ж садком робить, йо-моє? Треба ж прив'язувати його. Так, ну ладно, хай трішечки ще поки. О, садок гляньте, пішов аж вліво. Так, друзі, перекури, а то за цими карасями. Блін, печенюгу забув, йо-моє. Блін, це жалко, що печенюгу забув. Ось сальця трішки перекусимо. О, все потаяло. Кстати, є пара, як на дощ, я вам скажу, друзі. Сальце, ой, хліб впав. Сьогодні сальце, огурчик, помідор, яйце, хліб. І забув вдома печенюгу. Це, звісно, не дуже добре. По машині у нас і нема там. Ладно, хай чайком зап'єм це діло, пускай трошки остине. Гляньте, яка краса. Просто тиша, вітра взагалі нема. Просто взагалі нема. Сало полетіло. Перекусик, друзі, вам смачного, вже хто їсть. Думаю, зараз десь через півчасика перекину макушку. Може якийсь хоч коропець кривенький, кілограм на 7 залетить. До включення, друзі. Іди-ка ну сюди. Давай. Это щось така пауза була довга. Прямо вообще. Мені не дуже сподобалось. І холості покльовочки були, друзі. Ого, гарненькі. Чирік. Ну це такий жаровий. Тут такі гарні були. Щось мілкий підійшов. Будемо надіятися, що це він один. Нафіга воно нам треба. Цю мілоч ловив. Ну як мілоч, це такий жаровий гарний карасик. Так, що у нас тут? Угу. Бачу, опарик. Добре. Ще щось придумаємо. Такий маленький остався кусочок черв'я красного. Ну ладно, пущай буде. Давайте ми ще раз додамо. Раз. Два. І три. Попробуємо так чисто. Біленького черв'ячка. На паріка. Так, ну що. Так, йдемо за хорошими карасями. Це щось такий. Це дрібненький. Ой, каша наша полетіла, блін. Біля берега. Гляньте, як мікрориба он скидується. Каша робоча. Це медова з персом від Карпро. Це розрив. О, це вже покрупніше щось. Бачила, як фідер просто, блін. Тун-тун-тун-тун-тун. Так. Давай. Тух-тух. Угу. Трун. Тихо. Давай до торбочки. Чирк. Це теж такий щось
жаровий підійшов. Так, обережно. Ладно, йди до своїх друзів. За таку гарну розривну покльовочку підеш в садочок. Щось я підзатихло вже, друзі. Поклювало, поклювало. Як вечір настав, з кльовом щось тяжко стало. Ну все ж, що у нас тут? Та тихо. Йо-моє. Гляньте, такі сьогодні здоровенні карасяки. Тихо, тихо. Ще камеру забризгують. І ну просто зачотні, гляньте. Це ще лапки є. Тихо, тихо. Да? Та ну. Давайте я сюди лучше. Так, о, так буде покраще. Ці два взагалі залікові. Так, ну це по бирику з вами наловили. Ще й густерочка залетіла така. Пару-тройку часиків є. Це один фідер, ви ж бачили. Один фідер. Бабусі і сласті, так сказати, макушка щось поки тихесенько. От один карасик і покльовочка була одна. І все. Ну, треба, я думаю, впиратися щось буде. Якщо приїхати на цілий день, може щось та й буде діло. Ну, а сьогодні поки так. На фідерок я реально кайфану. Ладно, карасі нам сьогодні теж не треба. Вони йдуть назад. Опа, підростати. Тук, о там, радість яка. Думаю, то це нам повезло. О. Так, садок, ладно, хай трішечки просохне. Садочок гарно вже обновили. Так що, друзі, така от вийшла риболовля. Ви все прекрасно ж бачили. В принципі, огонь. На фідерок, звісно, тягати взагалі в кайф. Я дуже рідко ловлю на фідер, ну сьогодні вирішив попробувати. Так що я погнав додому, думаю, щось думати буду, куди б його наступну рибалочку поїхати. Дякую за перегляд, з вами був Руслан, канал Крута Рибалка, і до зустрічі. Всім пока!